Оксана Гринь підірвалася на міні у рідному Гуляйполі, коли поралась на городі. Я пішла по болоті, в одну сторону пройшла, в іншу я вже не вернулась, тому що пролунав вибух. І мене чи відкинуло, чи я сама впала на землю, я цього не пам'ятаю. Але я оказалася в началі городу. Потім біля мене 300 метрів на сусідському городі ще один вибух пролунав. Я полежала трішки, потім почула, що я не почуваю своїх ніг. Там сильне печіння. Я сіла і глянула, що однієї кінцівки немає майже, а друга нога дуже пошкоджена. Я зразу почала кликати на допомогу. Мене почули сусіди. Спочатку жінка прибігла до мене. Я попросила, щоб поливали мені водою ноги, бо сильно пекло. Це була міна. Оксана розповідає, спочатку її привезли в Запорізьку обласну лікарню, потім перевели у 5-ту міську. Там їй зробили по 3 операції. Далі була дорога до Львова у перше медичне об'єднання. А з 6 липня Оксана стала пацієнткою Центру медичної реабілітації у селищі міського типу Брюховичі. Там після 24 лютого почали надавати допомогу хворим із змінно-вибуховими травмами. Жителька Запорізької області стала однією з перших пацієнток. Пані Оксана вже знаходиться десь у нашій лікарні, десь протягом місяця, якщо в цілому розібратися. І вона вже пройшла етап загоювання рани, формування культі і тренування верхнього плечового пояса. Наш етап буде заключатися в тому, щоб нарощувати її далі силу в верхніх кінцівках, в здоровій кінцівці, і тренування м'язів спини для того, щоб вона могла сідати, пересідати на візок і ставати на милиці, і пересуватися на милицях. Мета реабілітації – повернення пацієнта в соціум, каже Лідія Майкут. Оксана Гринь до початку повномасштабної війни Росії проти України працювала у кафе. Як тільки у Гуляйполі почалися обстріли, заклад зачинили, каже жінка. Російські війська туди не зайшли, там просто лінія фронту. Вони просто обстрілюють цю територію і все. Зараз там обстріли кожен день, я знаю, будівлі розрушені. Ну там зараз такого життя нема, але там люди живуть там люди, і вони вже просто привикли до цього. Під обстрілами Оксана з родиною жили 1,5 місяці. Зараз її матір та 10-річна донька живуть у місті Дніпро. Жінка хоче забрати їх до себе, щойно закінчить лікування та стане на ноги. Наталя Чекулова, новини на Суспільному, Запоріжжя.